27 жовтня у Золочівську центральну районну лікарню завітали представники Карітасу Чеської Народної Республіки, які подарували лікарні медичне обладнання. Керівництво лікарні показало дорогим гостям, у яких відділеннях встановлено обладнання. На цій події були присутні генеральний консул Чеської Республіки, генеральний директор Міжнародного благодійного фонду «Карітас», голова районної ради, отець Юрій Галабуда та інші. Тисячі закуплено все, дякуючи Карітасу. Ми його отримали, поставили на місце, і воно вже функціонує, працює. Ми маємо зараз можливість подивитися, як воно встановлено, для того, щоб оцінити оцю роботу. Ми б хотіли подякувати Карітас залучив пану Євгену Адамку, який це все організував. Також би хотіли згадати отця Михайла, який зараз перебуває в зоні АТО. Якби не його праця і не його старання, цього всього би не було. І сподіваємося, що обладнання, яке передали на лікарні, буде їм служити для того, щоб лікувати хворих. Дякую. Все, що зараз відбувається у нас в Україні, ми вибрали шлях інтеграції в Європейський Союз. Я думаю, що стараннями і отця Михайла Сукмановського, і вашими стараннями, ми випередили події державні, ми вже кроком вступили в Європу. Завдяки вам. Тобто у нас співпраця вже налагоджена, так що ми вам щиро дякуємо і завжди раді бачити вас на Золотівщині. Дуже раді, живі раді, тому що то має сенс так допомагати. Ми починали допомагати на Україні в 99-му році, але вже там на Закарпатті допомагали. Тепер раді, що ми прийшли сен, а основали Карітас Золочів. A my budeme rádi, když Karita Zoločík bude spolupracovat s vámi. A tam jsme osnovali sanitárné obladání. To jak bude Karitas mít takové obladání, které můžou lidi berit s sebou domů. A tam jim je nutno tak dlouho ležet v lékárně. Budeme rádi, když to takto bude, ta spolupráce pokračuje. Česká republika, Karita Česká republika, sama Balšaja, organizace, humanitární organizace České republiky. I my pomagajeme v sejčas v 22 stranách humanitární pomoci v 4 kontinentách. Čili Karitas pomagají na Ukrajině 20 let tomu nazad. Начала і благодарим вас. І чеський народ думає, мечтає і о Україні, а молимо за вас.